Увага усього світу зараз прикута до України і не тільки до того, як наше військо стримує нападника, а й взагалі до нашої країни, до нашої культури. Що таке Україна? Україна не Росія, вже стало очевидно, мені здається, і цей культурний фронт, цей меседж до всього світу доносять і наші культурні діячі. Один із найбільш відомих у світі амбасадорів української культури – це, безперечно, Юрій Андрухович. І нам дуже пощастило, тому що зараз він доєднається до нашого ефіру, ми зможемо поговорити. Пане Юрію, доброї ночі вам. Вітаю вас, доброї ночі. Я переконана, що у вас зараз величезна кількість запитів від закордонних журналістів на інтерв'ю, на коментарі. Скажіть, будь ласка, що вони у вас питають? Що їм цікаво дізнатися про Україну? Знаєте, є, звичайно, така, можна сказати так, якась постійно виникає ця тема, така особливість говорити про те, наприклад, що саме відбувається ось у конкретних мистецьких колах якихось, чим там займаються митці. Я намагаюся якось це змінювати, тобто то я заперечую якийсь такий, з дозволу сказати, кастовий підхід, так, тобто я звертаю увагу на те, що насправді варто цікавитися загалом нашим суспільством, так, митці – це лише якась там його частинка, але, мабуть, у них такий власний підхід, а крім того, запитують дуже часто, що буде далі. Тобто, я так розумію, вони запитують, звичайно, і політологів, коли спілкуються з ними, і безпосередньо політиків, але їх іноді цікавить і думка письменника. Можливо, тому що це люди, які так чи інакше працюють із сюжетами, компонують певні історії, тому, можливо, можуть виникати якісь ідеї. Зараз ще починає розвиватися такий, як на мене, трошки токсичний наратив про те, що путінська Росія – це не справжня Росія, є дуже хороші росіяни, митці, творчі люди. Можливо, вам пропонували якусь співпрацю з цими хорошими росіянами? Так, співпрацю не пропонували, але це дійсно мотив, до якого вони дуже часто вдаються. Я маю на увазі не росіяни, а, скажімо так, європейці чи там, скажімо, наші західні партнери. А це настільки панівна ідея, дослівно сьогодні знову кілька разів про те, чи не вважаю я, що ось у співпраці з якимись моїми російськими колегами ми зможемо врятувати наші країни, ми мало не здатні зупинити війну і так далі, і так далі. Я намагаюся спростувати те, що в мене там залишилися, чи взагалі колись були якісь творчі друзі, колеги, а в Росії мається на увазі. Тобто це теж один із таких стереотипів. Свідомість західних наших колег переважно така клішована в цьому плані. Насправді організовуються якісь такі от дискусії подіумні в рамках Лейпцизької книжкової виставки, яка, здається, вчора відкрилася, і там, зокрема, німецький ПЕН намагався запрошувати мене до участі дистанційно в такій розмові на тему «Україна, Росія, Білорусь у спільній боротьбі проти Путіна». От, це все через кому. Україна, Росія, Білорусь. Тобто
виходить так, що начебто є такі ось оці три республіки, три країни, сестри, і їм протистоїть якесь таке якесь зло абстрактне на прізвище Путін, а вони у трьох пліч-опліч героїчно намагаються його подолати. Ну, звичайно, що я був дуже обурений, я попросив більше ніколи не звертатися з такими листами до мене і з такими запрошеннями. Ну, це максимум, який я міг зробити. Ну, крім того, ось тепер вам тут наскаржитися, що, на жаль, так буває. От дивіться, зараз Європа активно відмовляється від російських товарів. Вже навіть Німеччина заговорила про те, що буде готова накласти ембарго на постачання російської нафти та газу. А чи готові будуть європейці накласти ембарго на постачання російського культурного продукту? Знову ж таки, особливо Німеччина, яка має такі ніжні почуття, принаймні мала ніжні почуття до російської культури. Вона мала їх, вона їх має і до сьогодні. І тут я дуже песимістичний. Я не вірю в те, що нам вдасться переконати, скажімо, Німеччину. Ну, от хоча б Німеччину, що нам вдасться переконати її, що культурна машинерія Росії – це насправді дуже серйозний різновид їхньої стратегічної зброї. Ось, щоб донести цю ідею до західних партнерів, я не знаю, що ще повинна, які ще злочини повинні бути здійснені нашим ворогом, але в будь-якому разі колись це прозріння, ну, воно все-таки станеться. Просто я не розраховував би на нього найближчим часом, але це не означає, що ми не повинні цей свій погляд відстоювати і що ми не повинні переконувати. Я думаю, що вже Європа чітко зараз зрозуміла, що Україна не Росія, але що, яку відповідь ми можемо запропонувати їм на запитання, то що ж тоді таке Україна, на вашу думку? Я дуже радий, що вже останнім часом таких відповідей, тобто таких запитань, уже мені майже не чутно. І це, насправді, передусім велетенська заслуга наших чудових збройних сил, наших захисників, які всіма своїми успішними бойовими діями цілком промовисто показують те, що Україна таки не Росія. Ось. Натомість, якщо говорити про суто культурний зріст, то тут, звичайно, і мовна проблематика, і ментальність, і зовсім інший зріст політичної культури, який притаманний нам і який зовсім не притаманний росіянам. Ну і найцентральніше, українці вибирають свободу, а росіяни вибрали рабство. Ну тут от, власне кажучи, пролягає така прірва, от, яку вже видно неозброєним оком, яка зрозуміла всім. Дякую вам, пане Юрію, за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. З нами був Юрій Андрухович, один із найголосніших, мабуть, українських голосів у світі.